Большість місцевих дорог на Гомельщині побудована у 70-80-х роки минулого століття. По великому рахунку, їх ремонт необхідно було проводити ще у початку 2000-х. Необхідно пам'ятати і той факт, що під час спеціалізованих організацій значну частку дорог узводили так звані шабашники з відповідною якістю. Нельга казати, що по місцевих дорогах нельга їхати увогулі, але поїздка з комфортом, говорка йде не завсюди. Покладені некілька десятиліть тому асфальт уже не витримує ні навіть мінімальних нагрузок, ні сезонних перепадів температур. Жихари вёски Бобровичі рішення об звороті у органи влади з просьбою об ремонті дороги приймали на гульному сході. Тому що вона в якомусь такому нехорошому стані була, тим більше у нас 4 рази ходить транспортне средство, то есть автобус до Калинкович. Люди дуже багато їздять на роботу, повертаються обратно, і тому нам дійсно ця дорога потрібна була як воздух, от кожен день. Для вязковців у Калинковському районі вирішили побудувати по сутності нову дорогу. При цьому замість традиційного асфальту вперше використали бетон. Це крихи дорожей, але дорогу з таким покриттям можна використовувати без ніяких обмежувань. На асфальтовые дороги есть ограничение 10 тонн на ось, а на бетонные дороги такие ограничения сняты. То есть любые погодные условия, любой транспорт. Бетонные дороги увогуле мають шмат переваг. Лічиться, що коли строго притримуються всіх технологічних потребувань, вони зможуть знаходитися в експлуатації без ремонту до 40 років. А перша того, коли у основі асфальту бітум, який отримується з імпортної сировини, то для витворчості бетону усі необхідні компоненти є непосередньо в Білорусі. Бодай єдина проблема зараз – недохоп кадрів відповідної кваліфікації. Для будівництва бетонки необхідні і інші технології, і інша техніка. Новий вид робіт, звісно, якщо його освоїти, сложності особо не буде. Ну, а так, сходу перейти сложновато. Поэтому пригласили сюда и работников Гомельдосо, чтобы помогали нам и технически сопровождали эти виды работ. Первая на Гомельщине дорога местного призначения с бетонным покрытием будет побудована не через 2 дни, але рух по ней распочнется только примерно через месяц. Этот час потребен для того, чтобы дорожное покрытие стало полностью придатным для эксплуатации. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Калинковский район.